padrinha que não tinha no fundo, e para outra fundada. Jamais minhas duas colocaram no chorar, mas é que também porque eu não gosto de minhas duas que e tipo, mas não, a que eu me diante, eu fundo de чого мені тут, бо давньою думкою, давньою мрією було моєю особисто було зробити власне якийсь молодіжний центр, щоб це була мережа. Молодіжний центр, де багато працює по області, по районах, і що це має бути мережа до молодіжних центрів в районах, а не тільки в місті. В місті дуже багато активностей, десь трошки від'їжджають, щоб були в місті, активність закінчується. І тут ми провели влітку курс для дітей, це була школа практичного менеджменту, які взяли участь. От є дівчатка з Заводського, хлопці, ще була Оля і Львівські, ви знаєте, наші Львівські. Ну, тобто було 13 дітей з близького району, з яких було троє учнів близької школи номер 1. Вони висловили ідею, таку ініціативу зробити тут вільний простір для молодості. І якби то наші бажання зійшлися, і тому ми збиралися до цю тему. Зараз ми швиденько, трошки попрацюємо над тим, що таке взагалі молодіжний центр, над теорією, але до того я би хотіла, щоб трошки так з вами познайомитися, бо в нас, якщо ви бачили в оголошеннях, написано таке та зустріч. Так? Зустріч то є що? Спілкування. Що ж? Що є зустріч? Тож насамперед спілкування зустріч. Приємні якісь емоції, гарні. Ну, тобто, що зустріч це не є тренінг, не є лекція, не є шеше, це просто тобі, власне, діалог. Що сьогодні є субота, ми тут приїхали не показувати роботи, а ми будемо просто з вами спілкуватися. Окей? Okay? В нас ще є Василь. Василь є офіцером молодіжного центру міського обласного. Також був з нами на школі, вже ви знаєте, що я можу прийти нещодавно міський обласний молодіжний центр. От, власне, він нам досвіду буде. Раніше не інтереса так говорити. Почав так більше працювати з молоді, бо сам він був створений ще в 2001 році, в довгий час він був так було трошки тіні від молоді. Тому я в кількох словах розповім, як працює Львівський обласний молодіжний центр зараз, і буду радий відповісти на всі питання, тобто те, що вас буде цікаво. Львівський обласний молодіжний центр він працює він є організований при облдержадміністрації, департаменту внутрішньої інформаційної політики. І основне його завдання це комунікувати з молоддю, допомагати налагоджувати діалог між молоддю і владою, також між громадськими організаціями, бо, наприклад, раніше ми стикалися з такою проблемою, що організації одні з одними мало комунікують. Коли ще працював відділ молодіжної політики, ми організовували такі зустрічі спільні для того, щоб все ж таки цей громадський рух так мовити об'єднувся. І зараз те ж саме і намагаємося у молодіжному центрі втілювати. Ми організовуємо різноманітні заходи, тобто є певні заходи, які ми організовуємо спільно з громадськими організаціями, є такі, які ми самі організовуємо і запрошуємо туди молодь. Ну, зокрема, наприклад, зараз у нас з червня з нами співпрацює в нашому молодіжному центрі волонтер корпусу миру Сполучених Штатів Америки Кетрін Фіч, яка нам досить так допомагає теж реалізовувати молодіжну політику, оскільки вона досить гарно в цьому розбирається. Ми організовуємо, наприклад, мовні клуби для молоді, де можна спілкуватися. Це в середу вечором. І можна гарно провести час. Також кіноклуб і ігровий клуб по п'ятницю. Тобто це такі заходи, які вони постійно відбуваються, і молодь завжди знає. Тобто це теж вам така підказка на майбутнє, якщо ви будете цим займатися. Це впроваджувати певні такі регулярні заходи, коли молодь буде завжди знати, ага, немає чим зайнятися в п'ятницю, там точно є мовний чи ігровий клуб, чи кіноклуб, і там ми можемо гарно провести час. Ігровий клуб – це різні ігри, це мафія, ну, тобто розвиваючі різні ігри, тобто це на критичне мислення є різні. І для того, крім того, можуть спілкуватися. Це є твістер, є такі козаки завойовують степ, ну, різноманітні ігри, навіть інколи молодь приносить свої ігри, і ми разом їх вивчаємо. І, ну, наприклад, зараз
плануємо запустити ігру, є така почати знову протеж. Вже, в принципі, ми домовлялися, що можливо вже або наступного тижня, або через тиждень вже ми запустимо ще цю ігру, так би мовити. Ну, тобто це такий якби апгрейд для цього ігрового клубу. Ну і крім того, приміщення молодіжного центру використовується для організацій, які не мають свого офісу, бо зараз офіс не так дешево у Львові орендувати, мають можливість проводити тут у нас в приміщенні свої заходи. Наприклад, така міжнародна організація ISEC, я думаю, ви чули про неї, так? Чули? Тобто вона займається молодіжними обмінами і вивченням іноземної мови і молодіжні обміни за кордон. Вона проводить у нас регулярні зустрічі, збори, також, наприклад, Інститут суспільних ініціатив чи ФРІ теж вони проводять або зустрічі з молоддю, або з волонтерами, наприклад, чи теж ФРІ, наприклад, мовні школи теж проводить. Ну, тобто це є ще така площадка, де організації можуть, це звичайно на безкоштовній основі, проводити свої екзамени. Ну, а для того, щоб не було якихось нестиковок, то ми запровадили такий є онлайн-календар, онлайн-резервування. Це дуже просто робиться. Google забезпечує ці сервіси в безкоштовному порядку. І таким чином організації дають запит на резервацію, і ми потім вносимо календар, і календар теж є публічним, що це можна все побачити. З тих заходів, які ми вже зараз організували, то, в принципі, ми співпрацюємо досить тісно з департаментом внутрішньої інформаційної політики, з адміністрацією, і разом реалізуємо заходи. Ну, зокрема, навіть дехто з вас побували на «Ідея змінює країну», потім був форум ідей у Львові, потім організовували марафон ідей, тобто це таке було, яке пов'язано з ідеями. Зараз найближчий захід, який будемо реалізовувати, це 22 жовтня, буде старт до фінішу. Це теж ми не самі організовуємо, ми звернулися до громадських організацій, хто зацікавлений, тобто стати партнером і взяти якусь певну частину, організаційну частину. Наприклад, є така громадська організація «За європейський Львів», і вони взялися, і ми 22 жовтня будемо організовувати. Це полягає в тому, це тренінг бізнес-інновацій «Старт до фінішу». І його, так би мовити, такою родзинкою буде те, що це буде робота в таких постанціях, таких локаціях у групах. І однією з таких родзин можна сказати те, що три з цих локацій будуть вести волонтери Сполучених Штатів Америки, тобто вони будуть англійською мовою вести. І, звичайно, ми подбали про те, щоб були перекладачі, бо, можливо, комусь буде надто складно щось зрозуміти, тобто має бути волонтер, який допоможе. І таким чином, тобто, якщо на майбутнє будете організовувати теж заходи, то старайтеся їх робити, навіть якщо берете якийсь вищий захід, щось трошки подумати, зробити якийсь мозговий шторм, і щось вести, щось інноваційне, те, що буде щось цікаве для молоді, щось буде нове, ніж просто звичайні заходи. Це, в принципі, те, що я хотів сказати. Як щодо комунікації. Ми принципово не використовуємо ВКонтакті, оскільки це є російський простір, російська мережа. Тому, і це, в принципі, з точки зору безпеки державних ці установи користуються іншими ресурсами. Ну, ми користуємося Facebook, тому можна сказати, Facebook-сторінка – це основний такий майданчик, де ми комунікуємо з молоддю, де публікуємо і про наші заходи, і про різні можливості. Тобто теж, в майбутньому, як ви будете організовувати сторінку, то подбайте про те, щоб і про свої заходи, і також про різні можливості для молоді, і також, коли будете вже тісніше співпрацювати з іншими громадськими організаціями, це теж можливість пропіарити чийсь захід з якоїсь громадської організації, таким чином збільшити аудиторію. Ну і відповідно можете на сторінці Facebook Львівського обласного молодіжного центру подивитися, які там нові можливості відкриваються для молоді, теж для себе щось підшукати, і ми теж стараємося
що таке цікаве, знайти для того, щоб молодь збільшувала свої компетенції, знаходила якісь нові можливості. Ну, тобто, одне з таких гасел, з якими ми працюємо, це з молоддю і для молоді. Ну, тобто, навіть зараз ми відбувається реінновація молодіжного центру, ми так назвали цей проєкт Imagine Space That Empowers. Можете перекласти? Хто вивчає англійську? Який у нас надихає, як силу. Так, ось так. Якраз це empower, це тяжко знайти такий еквівалент в англійській мові, але він якраз між надихає і надає силу. Це дуже важливо сказати. Ну, тобто ми зараз якраз Кетрін Фіч, волонтер наш, координує цей проєкт, і ми намагаємося його зробити, цей молодіжний центр, щоб він був справді цікавий для молоді. Є, у нас величезний комплекс, там дуже великий спортивний комплекс. Все, що можна? Добре, трошки плануємо. Ми теж намагаємося витягувати вдома. Хоча б довірити раз в місяць ми їздимо кудись, робимо мандрівки. Зазвичай ми збираємося на вечірки, але то буває по школах. Чисто так централізовано. У нас є підписана угода з відділом освіти, що дозволено проводити вечірки по школах. Не треба нам іде шукати приміщення. Зараз ми обираємо участь в проєкті «Сильна громада». Ну, заявку подали. Хочемо організувати на території, яку ходила Красненська селищна рада нам, невеличку таку альтану для зустрічей. Ну, не знаю, пройдемо ми, не пройдемо. Ми 10 числа має бути оголошено результат. Чекаємо, заходимо на сторінку і Фейсбук всюди, тому що, доклали зусиль для того, щоб і знайти проект невеличкий, ми знайшли самої альтанки, і там і місце для флагштоку, нам треба для церемоніалів, і місце для ватри, щоб вже то все якось культурити і мати своє місце, щоб не проситися, коли нам треба щось організувати, щоб нам виділяли якісь там тимчасові території, щоб вже мати своє місце. Нам виділили ту територію, я не знаю, чи на 20 років користування. Селищна рада дала нам ніби в оренду. І ми хочемо щось зробити там, а щоб зробити, треба фінансування якесь. Селищна рада виступає додатковим спонсором, бо там треба було у нас умови знайти спонсора. Вони погодилися допомогти, тільки нам треба, щоб якийсь стимул. Ну, тим стимулом виявилося якраз участь в тому конкурсі. Не знаю. Якщо пройдемо, то буде дуже добре, тому що все-таки і будемо власними руками то робити, бо ми не враховували оплату за побудову тої альтанки в кошторис. Ми хочемо то самі зробити. Сподіваємося, що все-таки в тих 3 місяці, які виділили, ми зможемо там вкластися. Ну, не знаю, як вийде. І зараз я працюю над тим, щоб відновити власну домівку в гімназії. В Бузькому гімназії, тому що вона трошечки в занедбаному стані. Пластом курував пласт Жовнович Володимир Петрович. Він вже, подякувати, має його за 70. Так. Він живе наразі в Бузьку, і в Бузьку то трошечки так якось занедбало. Ну, перший крок зробила, пішла, поприбирала, повимивала. Спілкувалася з учнями гімназії, вони обіцяли мені трошки посприяти в тому плані, що навіть поспілкуватися з юнацтвом, щоб прийшли на презентацію. Сподіваюся, що наступний тиждень буде через тиждень, все-таки проведу презентацію. Там у нас є досить активні такі старші пластуни, які мені допоможуть там. Ну, треба робити. Тобто, так що зразу питання, ви би також були десь зацікавлені, щоб було вузьке місце, яке ви також можете. То однозначно і беззаперечно, бо тобі навіть цікавіше дізнатися з заводського, то про мені діти теж. Ну, просто щоб не втрачати час постійно вдома. Десь поїхати, поспілкуватися з другим. Це тобі, якби я так трошки полегшено орієнтуюся, але так це, що ти себе точно буде, як Красненська станиця, так? Ні, станиця Красне, станиця має назву Красне тільки того, що пласт започатковувався в Красному. І того назвали Красне, але до неї входить весь Бузький район. То централізовано просто назва станиця Красне. І там багато гуртків є, в районі 10, може більше гуртків є. По різних селах, по різних населених пунктах.
Ми всі називаємося Тастом. Але є якісь, бо я просто чого кажу, що у Львові насправді є дуже багато ще інших містах, от наприклад, у молодіжних центрах, вільних кошторах, а, ну таке, що це ремарочка. Є така штука, яка називається молодіжний центр, це розумієш, що таке більше ну, там, державне, ще якось так би сказати, так? Але його можна робити в різному форматі. Один з форматів це є вільний простір. Це от просто то ваша ідея була. В чому що таке вільний простір? Якщо на хлопський розум, то це типу місце, куди ти приходиш і можеш ну, там, вільно себе почувати. Так? Ну, тобто в тебе є всякі там, інтернет, можливо, навіть комп'ютер, книжки, кава, чай. Тобто ти приходиш і займаєшся там тим, що тобі є там, потрібно, корисно, даний момент можеш просто навіть сидіти відпочивати, дивитися на стелю. Але зазвичай воно там так атмосфера будується, що спонукаючи до якоїсь роботи чи до спілкування, ну, робите все, що хочете. Але паралельно з тим приміщення використовується для навчань, тренінгів, майстер-класів, ігор. Тому це просто формат, вільний простір, то такі вишифровуємо поняття. Чого я питаюся, чим ви займаєтеся, бо відповідно, чи хочете ви займатися чимось іншим? Чого бракує, що би хотілося? Немає поїзд, де він так буде прийти, вчитися. Вчитися чого? То, власне, не кажуть про те. Тут у Львові є, діти не знають, так комуна, де, власне, величезне приміщення, кава, чай, там, мінімальна оплата в будинок, там, не знаю, 10 чи 5 гривень, я вже забула. Заходиш собі, там є комп'ютери, є книжки, є стенди, є банери, а абсолютно все, що хочеш, там можеш робити. Комп'ютери, інтернет, власне, чай, кава, печенюха. Діти приходять, можуть всі поспілкуватися, можуть захотіли там тренінг зробити, там все для того є. Тобто повністю там керують діти і вони собі, ну, молодь, активно. От нема такого. У тіка асоціації. Накидали особисто і вибрати з них 8. Окей? Ви мали написати так. Вибрати з них 8 таких найактуальніших, най-най-най. Якщо їх буде більше, а буде здаватися, що є ще якась там супер геніальна думка, то можна більше. Але як мінімум 8 ідей ви маєте вибрати. І послухайте мене ще до кінця. Ви маєте нам в цих листочках, тими метриками, які я вам дала, їх написати в наступному форматі. Одна ідея на одній карті. Найбільше, написати весь список. Одна ідея на одній карті. Одна ідея складається з трьох семи слів. Тобто не можна написати просто там тренінг. Треба описати, що з тим тренінгом робити, як його проводити. Тобто три семи слів. Навіть так, три сім слів. Одне і два суплементи. Пишемо великими буквами розбірливо. Щоб от ви бачите, що тут зараз написано, так? От щоб ви ну, нарешті побачили, що ви напишете. І альбомна орієнтація. Тобто ось так. Окей? Маємо 10 хвилин. 8 ідей. Ми просто буквою говоримо. Ми мусимо поратися. Я ти кажу, ти є муша, дві хвилини. Так. Одну ідею дописують, а всі решта я вас попрошу вибрати 5. Най-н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 ай
проведення музичних та ігрових вечорів кінопоказів. Ну, такої відбувається. Креативні вироби молоді. Стінка з фотозвітом. Крісло, качеля, диванчик і мішок трансформер. А, і тут типу в процесі, якщо вам щось є комусь незрозуміло, ви можете групу, яка це написала, уточнювати, що вони під це мають на увазі. Мішок трансформер, точніше була. Про мішок трансформер, як я впав такі лише. Без гарного настрою не приходити. Бардівські вечори. Жива музика. Зустрічі з відомими, успішними і цікавими людьми. Розваги в боулінг. А хто буде в якості? Та і це фото. Група, яка це писала, дуже розкажете, як? Як ви то бачите? Нормально, от Діана буде кулею, Марія буде кулею великою, а Мар'яна буде кеглею. Нормально. Дівчата просто пішли далі. Навіщо нам робити неприбутковий молодіжний центр, якщо можна відкрити бомбів, тримати чистити? Бомбів з батьківськими. Так. Навчання на музичних інструментах. Зустрічаються ті, хто молоді душею. Запах книг, кави, печива, звуки музики. Кожна ідея має право на існування. Тренінги, ігри, мандрівки, освіта, зустрічі, акції. Мінімум речей, максимум комфорту. Зручні і м'які меблі, які б надихали на працю. Більше публічних зустрічей. Створити благодійний фонд. Запах, який би передавав атмосферу молодіжного центру. Це що? Бомбіжка? Це, напевно, щось таке, що ти приходиш і розумієш. Так, так. Там заходиш в якийсь приміщення, і о, так пахне в молодіжному центрі. Це цікаво. Компанія, яка легка у спілкуванні. Проведення спортивних змагань. Запах солодощами чаю. Проведення цікавих та розвиваючих ігор. Організувати музичний гурток плюс музичні інструменти. Щоб був інтернет та комп'ютери. Тепер я вас попрошу подивитися на всі ці листочки і побачити, де є якісь схожі, і ми їх будемо групувати просто до кубки. Музика там буде, але ви зразу підказували. І музичні. Там три є музичні. Так? Навчання гри на музичних інструментах і жива музика. Оце і ось ця наразі. Чекайте, давайте ви той, бо я... Валентина, отам з правого боку від вас, від два поряд. Право, ще. Найправіше. Зверху. Два поряди на поле. Навчання гри на музичних інструментах і жива музика – це разом? Так. І внизу самому, що також там є. Організація музичного гуртка і музичні інструменти. Ти згоден, так? Що ще? Там десь там ігри і вечори. Куратно цікаво, хто збагачу ігри. Тренінги, ігри. Зустріч з відомим, успішним, цікавим людьми. Зараз, проведення цікавих, що збагачу ігри, так? А ще? А розваги боулінг. Два, там наші два є тоді. Там де? Там де боулінг. Розваги. До розваги. Боулінг ви сюди? Так. Ігор розваги. Дівчат, і це бачимо. Ви знаєте. Це на цілі змагу на багато. Окей, що ще? І ще спортивні я знаю знизу також. А ти ж? Спортивні змагання також сюди? Так. А публічні зустрічі і... Зустрічі з відомими, успішними, цікавими людьми. Так, більше публічних зустрічей
і зустріч з відомими успішними цікавими людьми. Так. Друзі, а до зустрічі в компанії, яка легка в спілкуванні, і зустрічаються ті, хто молоді душа, і може також це все одне? До зустрічі. До сюди. Так, ну я не знаю, то так, як компанія, яка легка в спілкуванні. То зустрічі. Згідні? Так. І з правого зустрічаються ті, хто молоді душа. В принципі, буде. Так, солодощами, чаєм, запах книг, кави, печива, звуки, музики, запах, який би передавав атмосферу молодіжного центру. Атмосфера? Ароматерапія. Запах. Ароматерапія. Все починається на запах, на цифру. Цікавіше ароматерапія. Креативним чи запахом? Ароматерапія. Запах то і є креатив, такий потужний. Ти що, вийшла на запах? Це є тимчасово, ми зараз перейдемо, що ви робите з молодійним фондом. А скажіть, будь ласка, чи це ідея? Що ви мали там обладнати? Ну, створити якісь візія, меблі та обладнання, час роботи. Тепер на це просто завдання переназвати ці колонки, відповідаючи на питання, що ми хочемо бачити в нашому молодіжному центрі. Тобто, ну, відповідь на питання, що ми хочемо бачити в нашому молодіжному центрі. Хочемо бачити творчий розвиток, чи якось ми по-іншому хочете назвати цю колонку. Давайте ще раз прочитаємо. Та ні, не можу прочитати. Навчання, клеєння музичних інструментів, живу музику, організовувати музичні підкити і мати для них музичні інструменти, організовувати бардівські вечори, проводити музичні та ігрові вечори, які нам покази, стінку з фотозвітом, креативні перебуд мови. Що ми хочемо? Класники. Ідеально. Ідеальний клас. Але це, ну, не формальна така буде річ, а тут ви прийдете з інформацією. Багато. Інформації, яку треба осмислити. Ні, багато не буде. Я на увазі взагалі презентація донесе інформацію про те, що планує створення молодіжного центру, типу, хочете долучайтеся. То краще просто їх зібрати і їм сказати, а не під час. А це хто? Ну, я говорю зараз про першу школу. А ви не знаєте, що ви кажете? В них був зараз теж укласники, вони змінялися на якийсь захід. Я мала на увазі місцеві взагалі, міське свято, бо було недавно свято міста, а є свято якісь свято. Нема найближчим часом, не планують. Ну, просто мати собі, значить, написати. Найближче свято, так, робиться величезне. А знаєте що? Найкращий варіант приїхати до них на засідання Хмельницького центру. О. І там їм сказати, а вони вже тоді по школах самі розкажуть на шкільних зборах Хмельницького самоврядування. І то вже буде таке, як повторне поширення. Чого поломати? Ні. Ну, не взлом. То ставимо собі за те, що ми будемо зібрати команду, бо буде команда, буде все решта, так? Окей. То значить, я обробляю інформацію, ви кажете, коли у вас шкільний парламент засідає, що є, коли у вас засідає. Коли у вас засідає? Ви? Парламентів?